Вітаю, друзі! Я Віталій Портнаков, заступник голови Ради безпеки Російської Федерації і колишній президент Росії Дмитрій Медведєв нервово відреагував на заяви колишнього начальника генерального штабу збройних сил Польщі генерала Раймунда Анджейчика. Який повідомив, що в разі, якщо Російська Федерація насмілиться нанести удар по Балтійських країнах, Північно-Атлантичний Союз відреагує ударом по стратегічним цілям у самій Російській Федерації, у тому числі по тих об'єктах, які знаходяться у рідному місті Дмитрія Медведєва та російського очільника Владимира Путіна Санкт-Петербургу, звичайно, ця заява не могла. Сподобатися Медведєву, і він почав погрожувати польському генералу розділом Польщі і нагадав йому, що Варшава була частиною Російської імперії. І ці заяви Медведєва відзеркалюють кілька важливих моментів. Перший пов'язаний насамперед із тим, що в Москві не забувають про власні реваншистські епатити і що пов'язані вони не тільки із спадщиною колишнього радянського союзу, але й із спадщиною Російської імперії. Путін, Медведєв і інші російські керманичі впевнені, що вони мають відновити імперську єдність і напад Росії на Україну пов'язаний насамперед із цим нестримним бажанням. Російське керівництво впевнено, що тільки повернення у територіальні кордони радянського союзу воно. Має забезпечити Росію ту роль у Європі, яку радянський союз відігравав до власного фіаско у холодній війні, але є ще й фантомні болі, які стосуються. Польщі, Фінляндії, тобто тих країн, які були частиною Російської імперії, і яким вдалося дати відсіч більшовицьким бандитам ще у перші десятиріччя ХХ століття. Хоча ніде правди діти, радянський союз на чолі із Йосипом Сталіним повертався по імперську спадщину, намагався знищити Фінляндію і дійсно. Відокремо від цієї країни частини її суверенної території намагався знищити Польщу, і мова йшла не тільки про спільні дії радянського союзу із Рейхом Адольфа Гітлера, але й це з бажанням утримати Польщу у радянській сфері впливу під час рішень союзників. В останні місяці Другої світової війни про те, що у складі Російської Федерації і зараз знаходяться території суверенних Латвії і Естонії, яким вдалося відновити свою незалежність, але не вдалося відновити ту територіальну цілісність, яка була у них до 1940 року. Я навіть і не нагадую. Однак насправді в цій реакції Медведєва Важливим є саме те, що росіяни усвідомлюються, що їм не вдасться відновити свої імперські марення, принаймні коли мова йде про країни, які входять до Північно-Атлантичного союзу, що у Росії для цього просто не вистачає воєнної сили. Якщо Російська Федерація вже два з половиною роки намагається вийти на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей, що нагадаю, було цією метою, яку Володимир Путін ставив перед своєю армією ще у лютому 2022 року. Якщо вже два з половиною роки продовжується велика російсько-українська війна, і це при тому, що українська армія воює західною зброєю і те не найсучаснішою, уявимо собі, як виглядатиме війна Російської Федерації із країнами-членами блока НАТО Російській Федерації будь-який компетентний військовий експерт буде гарантувати військову поразку, крах. І крах не тільки російської державності, але й того кримінального режиму, який був створений колишніми співробітниками комітету державної безпеки радянського союзу на території Росії ще у 90-ті роки минулого сторіччя. І звичайно, Путіну, Медведєву та іншим членам організованого злочинного угруповання, яке керує сучасною Російською Федерацією, і перетворило її на терористичну державу, буде не переливки. Звісно, можна завжди сказати, що в арсеналі у російського керівництва є ядерні погрози. І абсолютно не випадково, Путін і особливо Мідів маніпулюють цими погрозами кожного разу, коли мова йде про проблеми для російської армії. Однак одна справа маніпулювати ядерними погрозами, коли мова йде про удар ядерної держави по неядерній, яка не є членом НАТО, і це. Всім всім прекрасно зрозуміло а інша справа намагатися погрожувати блоку, члени якого мають ядерну зброю. Тут треба відразу сказати, що ядерні погрози Російської Федерації просто знецінюються, і у Кремлі це прекрасно знають, коли президент Російської Федерації Володимир Путін спробував розмовляти із чинним президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом мовою ядерних ультиматумів. А це було ще 2022 року, коли Росія завзято готувалася до окупації України і знищення її суверенітету. Байден нагадав Путіну, що ядерну Війну не можна виграти, розпочати можна. Однак, ми прекрасно розуміємо, що в разі, якщо Росія дійсно вирішить нанести удари або тактичної, або стратегічної ядерної зброї по західних містах і стратегічних об'єктах нічого не залишиться зовсім не тільки від санкт петербург І не треба думати, що російське політичне керівництво цього не усвідомлює. Прекрасно усвідомлює, тому Дмитро Медведів і біситься, коли реагує на заяви польського генералу, можна звичатку звичайно вважати, що російське керівництво буде продовжувати шантажувати Україну і інші країни, які не знаходяться під ядерною парасолькою, можливостю своїх ядерних ударів. Хоча в Москві досі не знають, як відреагує на ці ядерні удари цивілізований світ, якщо вони дійсно відбудуться. А от. Щодо ядерних ударів по країнах-членах НАТО, тут в Росії точно знають, як відреагують у тих державах, які є членами цього альянсу. Польський генерал нічого нового насправді не сказав. Ніяких військових таємниць Путіну і Медведєву просто не відкрив. Нагадав те, що реально може відбутися в разі, якщо Російська Федерація насмілиться здійснити агресію. Проти країн-членів НАТО. І саме тому Україні потрібно робити все можливе, щоб отримати від Альянсу гарантії безпеки, щоб стати повноправним членом альянсу. Щоб і з нашого приводу Путін, Медведєв та інші російські керівники теж бісилися, але не мали ніякої реальної можливості здійснити свої погрози насправді тому, що знаходилися б у Побоювання, що відповіддю на їхню агресію буде набагато більш сильна реакція, ніж вони та їхні поплічники можуть собі навіть уявити. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon BaймієCі і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемога і миру вам! Хай щастить!